заднем приводе выехать, что это просто подвиг. Все, с Богом. Та давайте 18-й шукати номер дома. Я не знаю, вона мені не написала, який. Оце? А оце осколки у моєму дворі від розривів мін. Оце осколки. І від танкового снаряду. Куди він прилетів? Оце ось ось. Оце труби були зложені. Їх оце бач, як їх розірвало? Да. Оце їх порозривало, як не знаю що, як дерев'яні карандаші. А оце стріляв зліва від мене танк. Ага. От, туди, як шнурасі йшло. А це в мене оце ж труб, оце осколки. Це все в мене в дворі. Ага. Чого собі? І туди зайшов, от по танка по бокам пішли. А можна було так от поїхати у мене. Ну, да. Вони не смотрели ні на що, ні на гаражі, ні на ворота, ні на що. А тут було написано, Бог є любов. Люди, восклицательний знак, Бог є любов. Ось це я написав. Да. І от він не поїхав прямо, а обійшов тут. Все, слава Богу.